he will give links to these presentations and tell something about GIS jobs in Finland, where he is just now. Можна продовжувати, дякую. Дуже скорочено про наші проекти. Дуже такий вдалий в нас з того року розпочалася ініціатива. Ви приймаєте в цьому участь, ведете окремо, скажімо так, свою діяльність. Звалась вона «Історія на карті», вона була спрямована на історію давню, спадщину. Але зараз, в цьому році, все перевернулося таким чином, що потрібно вже історію сучасну відслідковувати. Будь ласка, перекладайте. Alexander told about History on a Map, a great project that has been presented by GIS Association. And he told that they have been working on ancient history, but nowadays the most more important is nowadays history. And пожалуйста, Александр. Дякую. Ну, я доповню, я думаю, що з перекладом теж зроблю. Будь ласка, значить, ще у нас ініціатива достатньо давня. Ми її проводили в тому числі в університеті Шевченка, так звану практичну школу. Все це ми зараз накопичили, ну, можна сказати, в лапках завдяки ковіду. На Ютубі можна подивитися порізноманітні наші практичні заняття у вигляді відеоуроків. Так що, будь ласка. Alexander told about GIS practice school. All these results have been created during COVID epidemic. All these lessons are available on YouTube, and you can use it for your own purposes. Так. Ну, я думаю, що зараз підключиться партнер, новий наш партнер з того року, компанія Beholder. Якраз ця діяльність стосується безпосередньо вашого інституту геології. Тобто це використання штучного інтелекту в геологорозвідці, скажімо так. Звуть лідера цього проєкту Андрій Сівріков. Я подивлюсь, може він, я дав йому посилання, може він підключиться. Дуже цікаво, матеріалів багато, я скорочу, якщо буде потрібно, окремо розповім про цей проєкт. Another interesting project is using artificial intelligence for geological purposes. The company Beholder, which are working on at oil and gas exploration, maybe the leader of the company will join us soon on this event. Так. Для тих, хто зараз роз'їхався по світу, потрібна все ж таки комунікації, присутність, як і до війни, на різноманітних заходах. Ну от в переліку, це наш ресурс, дайджест такий, кожного місяця ми робимо. Велика подія була зараз, це Інтергео, всі знають, була українська там місія. От, і ми зробили репортаж відносно цього, ну, є свої там експертні заключення з приводу запропонованих технологій і таке інше. Ще well, одна подія. Александр told about Intergeo Summit. Nowadays many professionals from Ukraine are in Europe. They
GS Association have been prepared reportage from this event, and you also can join, can take the information about this event from the GIS Association web page and YouTube channel. Дякую. Ще одна подія відбулася в місті Переяславі. Це традиційний же захід, він зветься «Фактор простору в історичних дослідженнях». Проводить його місцева наукова установа «Заповідник Переяслав». Також ваш університет приймає в цьому участь постійно, ваші студенти. Дуже цікава подія. Another event was River Dnipro Revuchi. It's annual event in Переяслав-Хмельницький district near Kyiv. This year it took place in very small scale because of war. I see Andriy Sevryukov join us, and he is online. Yeah. Everybody can ask him questions about his company, about his project, and share the contacts in the chat. Дякую. Ну, я продовжу і зараз закінчу, будь ласка, надасте слово Андрію. Значить, якраз він, мабуть, що і розповість про веб-саміт, він був присутній на ньому, так що я не буду доповідати, ви запитаєтесь Андрія відносно цього саміту. Традиційний наш проєкт під назвою «Дніпро Ревучий», в якому приймав Дмитро Ляшенко в тому році, Ляшенко в тому році, безпосередня участь. Цікава подія, цього року вона сталася, ну, так, за умов обмежень певних військових. Але ми продовжуємо цей проєкт. Є надія, що ми будемо знаходити кошти для цього проєкту і просувати його по різних напрямках. Well, Alexander told about Dnipro Revuchi project. It was It the one case study in the project is a modeling of settlements that has been underwater after the building of Kremenchugsky reservoir on the Dnipro River, and we promote GIS technologies and are looking for new students for our universities and spread knowledge about GIS. Mm-hmm. Дякую. Я завершую. Я ще додав в чат посилання на наші ініціативи останнього часу. Запрошую до партнерства, запрошую до співпраці. Ну, я не зафіксував, тобто я безпосередньо зараз знаходжусь в місті Маріяхамн, Аланський архіпелаг Фінляндії. Тобто це на Балтиці, відносно цього ми там робили вже спільно декілька записів. Якщо цікаво, можу розповідати про місцеві умови і так далі. Дякую за увагу, я відключаюсь. Дуже дякую. Well, Alexander explained that now he stay at Finland on the Baltic Sea islands, and they have working out different initiatives in GIS in the area, and he asked everybody to join him and get more useful information about this. Well, if someone has questions to Alexander, you can type it down in the chat. And now I would like to give the word to George White,
George, can you hear me? Are you here? Yes, I am. I hear you. Can you thank hear you me? Very much for joining us. George, please introduce yourself, and I will give you host abilities now. Okay. Let me see. It still says. Alex.